Вони попереджають і ліквідовують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це не повний перелік того, з чим стикаються працівники аварійно-рятувальних служб. Щороку 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. Професійне свято відзначили і добропільські. Співробітників 19-го державного пожежно-рятувального загону привітали голова Криворізької ОТГ Ганна Павлова та секретар Добропільської міської ради Віталій Шевченко. Дякую вам за вашу самовіддану і ефективну роботу. Працівники цивільного захисту завжди готові прийти на допомогу, і мешканці громади про це не тільки знають, а відчувають. Також бійців загону нагородили подяками за сумлінне виконання службових обов'язків та досягнення у професійній діяльності. Отримав чергове спеціальне звання лейтенант служби цивільного захисту Тищенко Ігор Олександрович. Людина героїчної професії – так кажуть про тих, чия службова діяльність пов'язана з щоденним ризиком. Самі рятувальники героями себе не вважають, незважаючи на те, що на рахунку в деяких – десятки врятованих життів. Ми завжди першими приходимо на допомогу під час пожежі, першими і заходимо в пожежу, допомагаємо людям. Ми кожен день їдемо, оставляємо свої сім'ї вдома, дітей. Ну, стараємося повернутися. Зараз у загоні працює 96 рятувальників. Співробітники ДСНС постійно співпрацюють з центрами безпеки та фактично виїжджають на виклики по всій території колишнього Добропільського району. Наші хлопці, взагалі не тільки 19 ДПРЗ, взагалі всі рятівники, вони всі найкращі. Вони всі підготовлені, вони одні із перших. Йдуть, не знаючи, хто там, що їх чекає, але вони перші йдуть і рятують людей, взагалі невідомих їм. До небезпеки звикнути неможливо, зазначають працівники ДСНС. Тому в професійне свято один одному бажають стійкості на службі та традиційно сухих рукавів.